Всім привіт! Хочу вам показати класичне ось таке худі для хлопчика від бренду Old Navy. Воно для класичного крою, ідеальне підійде для щоденних прогулянок. Довгі рукавчики на ось таких манжетиках. І спереду маємо дві великі накладні кишеньки. Зручно розчіпається за допомогою замочка, захистом шиї від прищіпань. І всередині повністю на флісові пачці, ручки також і капюшончик, тому воно достатньо теплесеньке, приємне та м'яке на дотик. В складі, до речі, у нас 58% бавовни, тому матеріал худі дуже приємний та м'який. Класно виглядає, класичний чорний колір, підійде абсолютно під будь-що. Тому, друзі, не забувайте, щоб дали обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на сайт ilovemami.com.ua на таблицю розмірів. Там одразу можна буде замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить час. Тож, далих покупок у ilovemami.